В'ячеслав Будзиновський. Пригоди запорозьких скитальців. Повість та оповідання. Видавництво Дніпро. Київ. 1993 рік. Читає Галина Шумська. В'ячеслав Будзиновський. 1868-1935 роки. Український письменник, історик і публіцист. Редактор прогресивних видань, а в тому числі газети «Праця», де вперше надруковано новели Стефаника. Писав оповідання на соціально-побутові теми. Та особливо уславився своїми історико-пригодницькими творами, в яких багатство архівних даних, точність реалій, інтригуюча фабула, майже детективний сюжет з любовними і пригодницькими перипетіями і нині приваблюють читачів. Крім одноіменної повісті, у видання ввійшли історичні оповідання «Кров за кров», «Не будь звіром» та «Не вб'ю його», «Покута і повернення В'ячеслава Будзиновського». У класі, в якому його залишили на другий рік, а лише за те, що при вступі до німецької гімназії неправильно вивів одну готичну букву у прізвищі високопоставленої особи, наближеної до цісарського трону, між учнями кружляла ілюстрована книжка про бій під термофілами. Вона настільки всім сподобалася, що було вирішено на перерві той бій розіграти між собою. Греками мали бути русини, бо, по-перше, їх виявилось тільки 5, тобто дрібка, як і справжніх греків під термофілами. А по-друге, всі вони щонеділі ходять до церкви грецького обряду. Русини, тобто українці, апелювали до справедливості, але клас не захотів їх слухати. Після короткої відчайдушної боротьби всі 5 опинились під ногами дикої перської орди, як і було описано в ілюстрованій книжці. З розбитими носами, засоромлені своєю поразкою, мусили втекти. На побоївищі залишився тільки він один – другорічник В'ячеслав Будзиновський. Тихий, постійно хворий. Не міг покинути поля бою, як і не міг опісля пояснити, чому не втік, а залишився. Вирішив боротись до смерті. Перська армія, вражена такою нахабністю молодого грека, навалилась на нього, аби доказати, що на війні перси поранених не залишають живими, а добивають. Не просив помилування. Невідомо, чим би все це закінчилось, коли б на галас у класі не надбіг учитель історії отчого краю. Перська армія при появі в класі вчителя втекла, покинувши на підлозі недобитого, впертого грецького героя з розбитим носом, порваним одягом, за котрий вдома ще добре висварить та поб'є мама і синцями по тілі. Він ридав з болю і образи. Коли ж учитель запитав, за що його били, то відповів, стискаючи кулаки, «За те, що я русин». Ті сльози і синці будуть пекти його до кінця життя. Тоді, як напише після в автобіографії, зрозумів, що фактом свого народження належить до нації, яка має служити чужинцям, і яку можна бити, обдурювати, топтати ногами. Це боліло більше, ніж синці. У такому суспільстві, щоб вижити, українцеві потрібно або змиритись зі своєю долею, або ж йти на бій разом з такими ж пригнобленими і зневаженими, як він. В'ячеслав Будзиновський вибрав друге. Предки Будзиновського походили з села Вовчух, що під Городком коло Львова, і писались Будзанівські. Сільський писар, аби збільшити чисельність поляків у селі, перемінив у документах при переписі «ів» на «ов» і стали «будзанівські», «будзановськими». Селяни, які обирали у парламент Будзиновського, з такою переміною не хотіли миритись. І вперто на бюлетенях для голосування справляли польське прізвище кандидата на українське. А комісія таких справлених бюлетенів не рахувала, вважаючи їх недійсними. А в результаті чого Будзиновський вибори 1900 року програв. Дід Будзиновського Євстахій, хоч вже й писався Будзановським, але до кінця життя вважав себе українцем. А він був першим у роді, який став священиком. Був 1806 року народження. Закінчив Львівський університет, де вчився разом з Шашкевичем Устияновичем, а також з тими, хто склав перший ешелон українського відродження в минулому столітті. Висвятився у 1837 році. Працював по різних парохіях, осівши при кінці життя в Мокротині, коло Жовкви, де мав велику пасіку. Туди часто відправляли малого В'ячеслава поправити медом здоров'я. Від діда онук вперше і почув хлопську мову. Старшим сином Євстахія Будзиновського був Тит, батько В'ячеслава. А він вважав себе українцем тільки формально. Залишив по собі слід у шкільництві, техніці, винахідництві та літературі. Закінчив нормальну школу у Львові, склав учительський екзамен і розпочав учителювання в селі Баворові, село, в якому судилось прийти на світ В'ячеславові Будзиновському, лежало над живописною річкою Гніздною, і в українській історії відоме тим, що тут у 1589 році потерпіли велику поразку татари. Від нападу татар залишився напівзруйнований замок, одна з кімнат якого і була виділена для пана вчителя. За вчителювання діставав від громади села солому для опалювання та їжу у вигляді натуральних продуктів. Мав учитель ще й ту перевагу, що йому дозволялось на пасовиську визбирувати гусяче пір'я для подушок та перин. Офіційно вважається, що народився Будзиновський 30 січня 1868 року. А в метриці, якою я легітимувався до половини 1890-х років, писав з цього приводу Будзиновський. Датою моїх уродин був день 20 січня 1868 року. Цю метрику я затратив і у 1897 році дістав дублікат, в котрім стоїть, що родився я 30 січня 1868 року. Моя мама не раз казала мені, що у метрикальній книзі дата моїх народин вписана фальшиво, бо я народився при кінці грудня 1867 року. Казала ще котрого дня, та я забув. Парох Баворова коло Тернополя, котрий мене хрестив, вписав це до метрикальної книги не зараз, а пізніше, перескочивши Новий рік. Зробив це, аби дитина пізніше пішла до війська. Та цього ще мало. Як який антрополог, жартував Будзиновський, хотів би знати, з якої я раси, то скажу йому, що тато моєї мами був німцем з Чехії і звався Вайнер. Мама мами була чешкою і звалась Едер. Тато мого батька був українцем, мати батька – полькою. Та у Баворові ці проблеми сім'ю не хвилювали. В сім'ї вчителя панували мир та гармонія. До 1873 року освіта не була обов'язковою. Пані вчительова ходила по пасовиську і збирала пір'я, а пан вчитель ходив по полях і збирав колекції комах. Привчив до цього сина, який опісля скаже, що робив це до гімназіальної матури і по матурі вписався на природницькі фахи філософського факультету Львівського університету. Із введенням обов'язкової освіти для дітей жити на селі стало неможливо. Селяни чинили спротив. Уряд штрафував. Отже, Тит Будзиновський мусив утікати з насидженого місця. Сидів із сім'єю у Львові. Готувався до екзаменів на вчителя виділової школи. Той екзамен успішно склав і був іменований дійсним учителем при виділовій школі в Городку, коло Львова, у 1876 році. Городок славився ставами та болотами, де можна було поповнювати колекцію комах. Дійшло до того, що В'ячеслав заразився малярією, і лікарі запропонували змінити вологий городоцький клімат на якийсь сухіший. У Городку син закінчив 3 клас польської початкової школи. Батько вистарав місце вчителя у Тернополі, але довго там не затримався. Шкільна рада покликала його на посаду старшого вчителя Української народної школи, відкритої у свого сина батько віддав до польської школи. Після закінчення цієї школи Будзиновський зробив спробу поступити до гімназії. Але через неправильно виведену готичну букву у прізвищі високопоставленої особи його не прийняли і залишили на повторний рік у 4 класі. Тоді й стався випадок з боєм під Термофілами, який відкрив молодому хлопцеві очі на світ. В гімназію він поступив наступного року і відразу став членом підпільного гуртка, як референт з українського питання. Гімназійний світогляд референта полягав у тому, що віра й обряд не вирішують питання народності, а мова взагалі не є ознакою народу. В цьому його постійно переконував батько, який для сина був авторитетом. Свої думки Тит Будзиновський не тільки втовкмачував синові, а й виступав з ними у пресі, здобувши навіть славу письменника, видавши декілька книжок у народному видавництві, субсидованого урядом, і в першу чергу польською шляхтою. Іван Франко у своєму нарисі історії української літератури саме за ці думки назве Тита Будзиновського явним перевертним. А вже в гімназії В'ячеслав Будзиновський починає серйозно вивчати українську історію, з якої дізнається про колись могутню козацьку державу. Зароджуються думки про необхідність її реставрації. Чому поляки роблять все для того, щоб відновити Річ Посполиту? Чи українці не мають права відновити свою державність? Товариші і вся тодішня література малюють козаків дикою п'яною ордою, яку, слава Богу, що винищили, бо вона шкодила людській цивілізації. Цілком інакше мислив Будзиновський. У таємному гуртку почались суперечки, які призвели до того, що Будзиновський у 1886 році покидає гімназію і переходить учитись до недавно організованої Української академічної гімназії, де сходиться з таємним українським гуртком. Гурток незабаром був викритий. Преса вимагала пильніше придивитись до гімназії і до того, що там твориться, вважаючи її гніздом соціалізму та злочинності. Почалося цькуванням батька Будзиновського, до якого вдалися москвофіли, а підтримали поляки. Останні вимагають звільнення Тита Будзиновського з посади директора і добиваються свого. Тит Будзиновський після звільнення деякий час працює в польській школі, але його проганяють і звідти. Без засобів до життя, знеславлений і обпльований реакційною пресою, він передчасно помирає 25 вересня 1897 року. В гуртку, зізнався пізніше Будзиновський, я не знайшов думки власної державності, ні мирно-дипломатичних заходів у цім напрямі. Йому авторитетно доводили товариші, що український народ не є тією нацією, яка має право претендувати на державність. Таку ж думку він знаходив і в тодішній літературі, особливо у Драгоманова. Конфлікт з викладачем історії, запеклим москвофілом, примушує Будзиновського покинути гімназію і готуватись до матури екстерністом. Сходиться у цей час з емігрантами з Росії, які прищеплюють йому ідею терору, що є всесильний, аби розірвати імперію. Тодішні страйки робітників у Львові, їхні здобутки і невдачі справді наводять Будзиновського на думку, що тогочасне суспільство сидить на бочці пороху, для якої бракує тільки іскри. Для нього не секрет, що робітничий рух групується навколо газети «Праця», і він йде працювати туди. Ідея терору оволодіває Будзиновським настільки, що він вирішив зустріти наслідника трону Рудольфа, який мав приїхати у 1887 році у Львів, бомбою. Про цей намір довідався Іван Франко і охолодив молодого терориста, змалювавши йому наслідки такого необдуманого вчинку. Знайомство з Франком відіграло вирішальну роль у становленні Будзиновського. Згодом він знайомиться з Драгомановим, з яким швидко зав'язує контакт і пропонує свої послуги у ширенні забороненої літератури в Галичині. Під впливом Драгоманова захитався культ самостійності України, ніякої української державності. Так вважав Драгоманов і воював на всі боки з націоналістами. Марксистська література, якою також захоплювався у той час Будзиновський, твердила: пролетар не має вітчизни, націоналізм для панів, держава – зброя в руках буржуазії, щоб експлуатувати пролетарів. Такий авторитет, зізнавався Будзиновський, як українська суспільність без ідеалу власної держави, захитав мене цю ідею. Марксівський інтернаціоналізм підірвав її, драгоманівський космополітизм добив. Будзиновський вважає себе марксистом. Для пропаганди своїх ідей разом з товаришами вирішує заснувати спеціальний журнал «Товариш». Досвіду журнальної роботи не було. Довелось брати у спілку Івана Франка, який погоджується співпрацювати, бо на той час власного органу не мав. Співпраця була недовгою. Вийшов тільки один номер журналу у 1888 році, в якому і дебютував Будзиновський статтею про книжку штутгартського видання 1887 року «Сільське робітниче питання за Каблуковим». Молоді більше не захотіли працювати з Франком, вважаючи його не марксистом. Сам же Франко скептично віднісся до марксизму Будзиновського і його товаришів. Як видно з подальших подій, він часто жорстоко і безкомпромісно критикував їх за те, що вчення Маркса ними сприйнято як догму, та за некритичне намагання перенести його на галицький ґрунт, який має свої особливості. На той час Будзиновський вже був студентом природничого відділення філософського факультету Львівського університету, але провчився тільки до 21 березня 1889 року і був виключений з нього за організацію зборів студентів міста 8-9 березня 1889 року в міській ратуші, на яких було опротестовано нововведений закон про збори 1888 року, направлений в першу чергу проти розповсюдження соціалістичних товариств та партій. Аби не втратити року, Будзиновський їде у Цюріх, де має намір продовжити навчання, оскільки навчатись у короннім краю йому було заборонено. У Швейцарії незадовго перед тим було викрито групу російських терористів, а тому до іноземців почали ставитись з підозрою. З групою терористів був ув'язнений його товариш, якого за участь у подіях 8-9 березня вигнали із Львівського університету. Довелось їхати у Відень, де без перешкод він записується на медичний факультет університету. У Відні Будзиновський сходиться із студентським культурно-просвітним товариством «Січ», яке підтримує зв'язки з Драгомановим, і намагається консолідувати всі сили українських студентів під своє крило. Під час перебування у Відні Будзиновський пише розлогу статтю «Культурна нужда австрійської Русі», де на основі зібраного матеріалу намагається довести, що через відсутність у Галичині розвинутої промисловості страждає сільське господарство, а економічний занепад краю приводить до матеріальної та культурної нужди. У свою чергу, нужденна промисловість Галичини не витримує конкуренції з розвинутою австрійською промисловістю. Коло замикається. Аби розірвати його, потрібно мати свою українську державу, де всі подібні питання вирішаться. Свою статтю Будзиновський зачитує на установчих зборах радикальної партії і пропонує її журналові «Народ», органу цієї партії. Павлик відмовив. Для себе Будзиновський вирішив, що сталося тому, що стаття занадто марксистська, а марксистами ні Франка, ні Павлика він не вважав. Відійшовши від Драгоманова, який взагалі заперечував українську державність, Будзиновський має намір будувати її за методою Маркса, що означало опиратись на робітників, сконцентрованих на великих підприємствах, де краще приживається класова свідомість. Оскільки народ відмовився від статті Будзиновського, то він видає її окремою брошурою заходами москвофільської газети «Галицька Русь». Еклектичні погляди Будзиновського не міг обійти мовчанкою Іван Франко, який виступив у журналі «Народ» різкою статтею ще про нашу культурну нужду, звинувачує яка є кінцевою метою партії. А одним з перших кроків діяльності цієї партії – домагатись поділу Галичини на два незалежних політичних округи – український і польський. Замість ужитого в програмі поняття про автономну громаду та культурний федералізм. Ще задовго до проголошення ідеї самостійності на Великій Україні як основної мети змагань українців, Миколою Міхновським та Українською революційною партією у 1900 році, її безуспішно намагався ввести у програму радикальної партії Будзиновський. Тодішньому суспільству, як пізніше скаже Іван Франко, ідея самостійної України видалась поза межами можливого. Проти такого нововведення відщепенців виступив Драгоманов, заявивши, що національне існування українців в Галичині взагалі забезпечена монархією та її конституцією. Культ Драгоманова для Будзиновського впав. В цілий 1893 рік Будзиновський на сторінках народу воює то проти польської шляхти, то проти москвофільства, яким не до душі прийшлася ідея української державності, чим наживає собі цілу купу ворогів, які в майбутньому не будуть соромитись облити його брудом. Ще більшого розголосу приносить Будзиновському наступна робота «Хлопська посілість в Галичині і новочасні суспільно-реформаторські змагання», яка друкувалась в народі протягом цілого 1894 року, а в 1895 році вийшла окремим виданням. Всупереч скептичним поглядам Франка відносно застосування вчення Маркса в Галичині, в якій ніби є тільки селянство, Будзиновський на основі зібраного статистичного матеріалу доводить, що селяни, хоч і справді зараз є основою краю, але вони неймовірно швидко пролетаризуються, стають робітниками. А тому є один шлях будівництва української державності – за методою Маркса. Проти концепції Будзиновського знову виступив Франко, звинувативши його не тільки в догматичному сприйнятті вчення Маркса, але й у намаганні прийняти бажане за дійсність. У 1894 році записки наукового товариства імені Шевченка друкують ще одну працю Будзиновського – «Аграрні відносини Галичини». Ця праця приносить справжній успіх авторові не тільки в Галичині, але й далеко за її межами, головним чином завдяки дуже ретельно зібраному матеріалу. Публікації Будзиновського, його постійні вимоги ревізувати програму Радикальної партії приводять до різкого конфлікту з Драгомановим. Особливо гостро зреагував Будзиновський на статтю Драгоманова в «Народі», коли той заявив, що російське письменство найменше національствує, найбільше космополітичне по замірам і думкам. І українське письменство, щоб стати інтересним, мусить піти по тій же дорозі і покинути туманне й шкідливе національство. Від цього часу Будзиновський починає вести різку боротьбу з Драгомановим та його вченням за втілення в життя ідеї української державності. 20 червня 1895 року Драгоманов помер, закривши тим цілу сторінку в розвитку української політичної думки. Перестав виходити народ. Для пропаганди своєї точки зору Будзиновський перебирається в газету «Громадський голос», а відтак стає редактором газети «Радикал». З'їзд Радикальної партії при кінці 1895 року показав, що вона міцно стоїть на позиціях Драгоманова. Більшістю голосів була відхилена пропозиція Будзиновського стосовно самостійної української держави. В знак протесту Будзиновський відмовляється редагувати радикальні видання. Не знайшовши підтримки серед інтелігентів, Будзиновський намагається нести свої ідеї просто в маси, за що його арештовують у Тернополі 1 квітня 1896 року. Після двотижневої голодовки він був звільнений. На допомогу безробітному Будзиновському приходить гімназійний товариш Маковей, який запрошує його до Чернівців редагувати газету «Праця». У тій газеті, саме завдяки Будзиновському, у жовтні-грудні 1897 року, як новеліст, уперше дебютує Василь Стефаник. Карманський з цього приводу назве Будзиновського «шукачем українського золота». Невідомо, хто був автором передмови до історичної повісті Будзиновського «Гримить», що вийшла у Львові 1934 року. Але в ній наведено один дуже цікавий момент. Осип Маковей та інші товариші, говорилось там, балакаючи про якісь його політичні статті, стали раз сперечатись, чи Будзиновський написав би яку повість, тому що їхні думки були поділені, звернулися до нього, щоб він сам рішив справу. І справді, тоді, зараз таки ніччю, сів Будзиновський писати оповідання. І за 2 доби передав товаришам рукопис оповідання під заголовком «Стрімголов». Ще за декілька днів Будзиновський приніс Маковею для Буковини повість «Як чоловік зійшов на пана». Обидві повісті викликали в літературі сенсацію. Критика не скупилась на похвали, а Будзиновський твердив, що написані вони жартома. Мало тоді хто міг допустити, що ці сенсаційні і революційні, як їх охрестили, повісті, мостять в українській літературі дорогу повісті іншого, ніж досі, гатунку, сентенції якої найбільш сконцентровані в забобоні Леся Мартовича. Не дивно і те, що саме Будзиновський був тим, хто відкрив талант Леся Мартовича і випустив його першу збірку оповідань. Одним з перших появу Будзиновського як письменника палко привітав Іван Франко. На жаль, на цих повістях та ще декількох оповіданнях радше сатиричного змісту і закінчується тодішня белетристична діяльність Будзиновського. Більше у нього часу на писання подібних речей не було. На початку 1898 року через ліквідацію праці Будзиновський їде до Львова, де на початку лютого був прийнятий у склад редакції «Діла», а через деякий час став редактором видавничої спілки. Він уже визнаний лідер політичного життя Галичини. Коли уступив Павлик, у Львові, писав Бадені у своїй книжці «Руські радикали», Краків, 1896 рік, на перший план виступили рішучо, без суперників, 2 молоді – В'ячеслав Будзиновський та Іван Франко. Пан Будзиновський, екс-кандидат на доктора медицини, досить молодий. І то не тільки з огляду на оборонену ним програму є ідеальним типом скінченого агітатора. Він енергійний, гаряче перейнятий ідеалами і покладає на них велику надію для ліпшої, більш світлої дійсності для українського селянства. Не зупиняється перед перепонами, про втому не думає, як і не думає обвивати своїх мрій і бажань у бавовну, аби менше вражали. Цей же Бадені стверджує, що такі, як Будзиновський, у XII віці збирав би лаври під Єрусалимськими мурами, а в XVI він бився би за Лютера або затято винищував би лютеранців. Може би і сам видумав нову єресь і поширював її словом і мечем. Якби був козацьким отаманом, то горе тим, які б словом чи ділом не згодились би зі своїм вождем і паном. Сьогодні кинений на українську землю став у першому ряді радикалів. Тне й б'є, на щастя, пером по папері, топить, на щастя, у чорнилі, у повені пристрасних слів всіх ворогів народу, панів, хрунів, зрадників. Ця безпощадна боротьба призвела до того, що Будзиновського почали звинувачувати в браці естетичної культури. Він відчайдушно боровся за державність української мови в Австрії. Вимагав, аби та мова звучала в австрійському та галицькому парламентах. Воював за українські назви міст та сіл, вулиць. Навіть вимагав, аби в Галичині проїзні квитки писались по-українськи. А зусюди чув, що його боротьба за мову ні до чого привести не може. Бо в цій ж Галичині нужда І від того, чи будуть у парламенті говорити по-українськи, чи ні, нічого в добробуті народу не зміниться. Народ хоче ковбаси. Особливо був безпощадним до своїх землячків, які часто густо продавались за цей шмат ковбаси польській шляхті. Про нього ходили легенди, які Львів пам'ятає сьогодні. А він брався за все, де не вистачало рук. Не чекав запрошень. Не міг терпіти і ціле життя воював з отим пресловутим галицьким бутокудством і рутинізмом, з отією вони платили добрими відсотками. Як могли і де могли. Він написав десятки статей з питань економіки та статистики, які використовували ведучі політики Європи, коли торкались справ Галичини та монархії. Але тодішнє наукове товариство імені Шевченка навіть не обрало його своїм членом, лише через те, що не мав закінченої вищої освіти. Він стає героєм скандальних історій, які роздувала тодішня преса. Авторитет Будзиновського у політичному житті Галичини особливо виріс під час виборів до австрійського парламенту 1897-1898 років. Ці криваві баденівські вибори показали, що надіятись на якусь автономію в реальних умовах австро-угорської монархії було неможливо і смішно. Радикальна партія, яка у політичній програмі ставила собі за мету створення її, переживає кризу, а незабаром перестає існувати як єдина партія. Будзиновський разом з товаришами при активній підтримці Грушевського та Франка наприкінці 1899 року створює Націонал-демократичну партію, у програмі якої вперше з українських партій з'являється побудова самостійної, незалежної української держави. Аби підтвердити право українського народу на таку державність, яке раніше заперечувалось і оголошувалось поза межами можливого, Будзиновський задумує написати велику історію України, робота над якою затягнулась до початку війни 1914 року. Нещастя хотіло, щоб ця грандіозна за обсягом праця не побачила світу, а рукопис її згорів. Правда, працюючи над нею, Будзиновський друкує цілу низку монографій «Панщина» 1898 рік, «Австрія чи Польща» 1903, Хмельниччина, 1906, Гадяцькі постулати, 1907, Наші гетьмани, 1907, Гетьман Мазепа, 1909 та інші. У 1900 році Будзиновського висувають кандидатом до Віденського парламенту. Вибори він програв. Його програма видалась надто лівою і радикальною. Всі наступні роки він бореться за введення демократичних, безкуріальних виборів. У 1901 році Будзиновського обирають у керівний орган Націонал-демократичної партії Народний комітет і доручають редакцію газети «Свобода». Переконавшись, що метод Маркса справді неможливо застосувати для будівництва української державності, Будзиновський скеровує свою діяльність на пробудження галицького селянства. Важко повірити, але фактично він сам спровоковує виступи селян, що увійшли в історію під назвою аграрних страйків, які охопили 500 сіл у 29 повітах. селяни домоглись свого, і авторитет Будзиновського став безперечним. Ставало зрозумілим, що в політичному житті Галичини мають незабаром настати зміни. Питання української державності, виборене методом парламентської боротьби, при якнайширшій підтримці народних мас, стає найосновнішим у діяльності Будзиновського. А він пише велику кількість статей, монографій, вважаючи, що вони стануть украй необхідними для підняття свідомості народу, аби мати можливість ширше пропагувати ідею незалежності. У 1906 році він засновує журнал «Світ» і згуртовує навколо нього найкращі тодішні письменницькі сили Галичини. Із заходу нічого не вийшло. Точніше, вийшла група, що заманіфестувала себе як молода муза. Українська література справді дістала першорядних поетів. Але випуск журналу Будзиновський припинив. Настирлива боротьба за демократичні вибори у 1907 році зате закінчилась успіхом, і куріальна система була знесена. У 1907 ж році Будзиновський став послом в австрійський парламент і пробув ним до розвалу монархії. Діяльність Будзиновського як посла широко висвітлювалась. Газети не приховували, що кожен його виступ у парламенті сприймався як вибух бомби. Він категоричний і безкомпромісний. Кожен свій виступ він присвячує демаскуванню політики уряду і домагається надати Галичині статусу державної автономії, як першого кроку до української державності. Не було в Галичині події, яка б обходилась без участі Будзиновського. Галичина напередодні Першої світової війни активна в найрізноманітніших площинах. Йде боротьба за український університет, автономію. Постійно на політичній арені чути голос робітників та селян. Уряд посилює репресії, на які українська громада відповідає і організованими виступами, і терором. Мирослав Січинський вбиває ката українського народу, намісника Галичини Потоцького. Польські шовіністи вбивають студента університету Адама Коцка. Питання незалежності Галичини напередодні війни стає цілковитою реальністю. 3 вересня 1914 року царський генерал Брусілов займає Львів. Почались дні чорного терору. Українська інтелігенція покидає Галичину, розуміючи, з якою місією прийшов царизм. Будзиновський у Відні редагує офіційну українську газету. Після того, як уряд з УНРУ припинив своє існування, мрії про українську державність розвіялись. В нових умовах розпадаються і виявляються неспроможними до життя деякі політичні партії, а деяким доводиться переорієнтовувати свою діяльність. У 1919 році перестає існувати Націонал-демократична партія. З неї виростає Українська трудова партія, яка зрікається боротьби за державність, а в основу своєї політичної платформи ставить боротьбу за розширення прав та автономії українського народу. Ідея Будзиновського щодо соборності і суверенітету України знімається з порядку денного. На знак протесту він виходить з керівних органів і залишається без будь-яких засобів до життя. Йому пропонують роботу в ділі, однак через ідейні міркування він довго там не затримується. Разом з прибічниками Незалежної України вирішує організувати свій друкований орган. Грошей на таку справу не було. Аби їх роздобути, Будзиновський організовує міщанське братство і з його допомогою відкриває часопис «Слово». Зі шпальт його він розпочав атакувати позиції Української трудової партії та її лідерів, починається довгий діалог між словом і ділом, який тривав до наступного з'їзду партії у 1923 році. З'їзд відкинув програму незалежності Будзиновського. У цьому ж році він втрачає слово, але продовжує вести боротьбу зі шпальт газети «Наш прапор». 11 липня 1925 року незадоволені на своєму з'їзді утворюють Українське національно-демократичне об'єднання «УНДО». В основу своєї діяльності новостворене об'єднання ставить ідею соборності та державності України, демократичної і антикомуністичної діяльності. Органом партії стає газета «Рада», редактором якої призначено Будзиновського. На сторінках газети друкується одна з найсолідніших робіт Будзиновського «Ішли діди на муки», яка окремим виданням виходить наприкінці 1925 року і являє собою ніби вступ до вивчення історії України. Поступово змінюються і погляди Будзиновського. Йому починає здаватись, що ідея суверенності України повністю втілилася в практику в тодішній радянській Україні. Своє завдання він бачить в організації партії, яка б домагалась ще й соборності України, тобто приєднання Галичини до України. Саме ці мрії і приводять до того, що Будзиновський з групою однодумців у 1927 році покидає УНДО і створює Українську партію праці з її друкованим органом «Праця». На 1928 рік ця партія нараховувала 45 тисяч членів і за своєю популярністю стояла на одному з чільних місць тодішніх партій Галичини. На першому з'їзді партії Будзиновського обрано її головою. Від імені цієї партії його висувають на виборах до польського сейму. Вибори він ганебно програв. В праці починають з'являтись замітки з різкими виступами проти Петлюри та УНР, а різко критикується політика ЗУНР та її діячів. Вся вина за теперішнє становище Галичини та України звалюється на них. Співаються пеани сталінській Україні. Йому давали спеціально підготовлену інформацію, якій він вірив. Як не мав вірити товаришам, які з Одеси та Києва писали йому листи про досягнення на Україні? Людям тим вірив і не уявляв навіть, чому вони змушені були писати йому такі листи. Саме у цей період життя, коли після розвалу Націонал-демократичної партії він залишився без засобів на життя, голодував і намагався організувати друкований орган, в якому би міг проповідувати свої думки, розкривається Будзиновський як історичний повістяр. У 1920 році з'являється перша повість «Під одну булаву», присвячена подіям на Україні після смерті Богдана Хмельницького, який народ назвав «руїною». У цьому ж році виходить повість «Осаул Підкови», а у 1922-му «Кров за кров». А від 1921 по 1933 рік тільки одна газета «Свобода» Нью-Джерсі надрукувала 99 повістей, оповідань та історичних праць Будзиновського. Його повісті користуються неймовірною популярністю. Цьому успіхові сприяло прагнення громадянства знати свою історію саме того періоду, коли вирішувалось питання бути чи не бути українській державності. Фактичний матеріал Будзиновський умів блискуче вплітати в повістярську інтригу, створюючи загалом ще не бачений на Галичині український гатунок авантюрної повісті. Було не без того, щоб, знаючи свою популярність, Будзиновський не використав її для діла. З цією метою він друкує свої найкращі повісті в газетах, органах партій, в яких перебував. Читачі охоче читали повісті та оповідання, але, як потім виявиться, мало переймались його ідеями. На сторінках нашого прапора він друкує повість «Небіжчик ходить», «Козак шуба», в праці «Кожух не на мене», «Не будь звіром». Одна за одною виходять окремі видання «Пластуна», «Довіри батьків», «Шагін Герей», «Волю бути козачкою», «Пригоди запорозьких скитальців», дотепні п'єси «Радник заручився», «З живого медведя». Великим успіхом користується видана в 1924 році двотомна історія України, яка охоплює час від княжого владарювання до литовсько-польських королів. З 1928 року єдиним органом, де друкуються повісті та оповідання Будзиновського, стає праця. Тут, у 1928 році, він друкує «Мерлець говорить», а в 1929 році «Дика баба», «Бранка», «Не вб'ю його», «Послідній ногай». З тих повістей окремим виданням вийде тільки «Не вб'ю його», і то вже у 1937 році. Окремим виданням у 1928 році вийшла повість «Міщанка», а у 1930-му – «Перед бурею». Багато повістей та оповідань Будзиновського так і залишились на шпальтах газет, які стали в наш час рідкісними. Голод на Україні 1933 року та розгул сталінізму різко відкинув читачів від Будзиновського. Прийшло прозріння й до нього. Воно було неймовірно болючим. Хотів порозумітись з громадськістю. Звертався до газет, аби надрукували його признання. Але вони були глухі. Перестали виходити «Рада» та «Праця». Прорадянський напрямок у пресі збанкрутував. Тільки новий час у 1934 році надав йому можливість зробити це і надрукував його сповідь «Історія національної думки на тлі моїх споменів». Він так і не зумів закінчити їх. Тихо і безголосо, майже зовсім осамітнений, всіма забутий, він доживав свого віку в невеличкій, убогоприбраній квартирі при вулиці Снядецьких, 6 у Львові. Давно померла дружина Ольга, від туберкульозу зі світу зійшли й діти, засобів на існування не було. Рятувався від нужди, як тільки міг. Порозпродував свою бібліотеку та весь наклад власних книжок, аби купити пасіку. Вірив, що мед врятує його. Про хворобу не любив згадувати і уникав розмов на цю тему, хоча вона нагадувала про себе постійним і нестримним кашлем. «Яка іронія долі», – писав опісля Михайло Рудницький. 30 літ писав Будзиновський книжки, призначені для якнайширшого загалу, відповідно до духовних потреб тих, які могли їх читати. Писав просто, ясно, брав патріотичні сюжети, прикрашував їх сенсацією, а його читачі не могли йому дати хоч би найскромнішого прожитку. Довгими роками по війні майже вмирав з голоду, жив скромно, як аскет, був занадто гордий, щоб прохати якоїсь посади у товаришів на становищах. Занадто непримиренний, сам відчував це, щоб сидіти на такій посаді і мовчати. Пробував жити з пера, а це в нас означало нужда. 15 лютого 1935 року одна з найпопулярніших українських газет того часу «Діло» повідомила, що 14 лютого на 68-му році життя помер колишній відомий політичний діяч, посол до австрійського парламенту, відомий письменник і публіцист В'ячеслав Будзиновський. А похорони його відбудуться завтра, 16 лютого. Тодішні газети не приховували, що після розвалу Австро-Угорської імперії Будзиновський зійшов на позиції радянофільства, яке в Галичині викликало скоріше фобні, ніж фільні почуття. Він був названий безхарактерним і безпринципним. Всі відвернулись від нього. Похорони його на Личаківському кладовищі звітувала газета «Батьківщина» 21 лютого 1935 року, відбулися при дуже малій кількості учасників. А в останню дорогу проводжав його священник, двох дядьків і кількадесят громадян. Піддавались переоцінці не тільки політична діяльність Будзиновського, але і його творчість. Йому заперечували навіть право на оригінальність. Будзиновський, як автор історичних повістей, писав про нього Рудницький, не мав часу видумувати нових сюжетів і залюбки запозичав готову фабулу від Купера або Герстекера, переодягаючи героїв і змінюючи обстановку. За матеріал мав історію України, яку добре знав. За провідну думку твору йому було досить боротьби з ворогами. Будзиновський писав багато і швидко, ставився до літератури як денникарі до газетної праці. Треба написати таку-то річ на означений реченець і віддати рукопис до друку. Байдуже, чи є там які помилки, бо і так завтра треба писати вже щось нове. А в літературі добачував тільки виховницю, доповнював Карманський, а виховницю сильних характерів – бойовників. Для естетичних вальорів не мав змислу. Під цим оглядом був предтечею Донцова і групи тих молодих, що їх репрезентує Юрій Липа. Його мрією була українська повість, а вроді Сенкевичевої трилогії, і коли не діждався її, забув про те, що він колишній політик, агітатор і публіцист, взявся за писання історичних романів. Сенкевичем українським не зробився, бо замалу мав естетичну культуру. Та все-таки молодь зачитується в його повістях і може навіть у дечому вчитися у них. У 1937 році на захист Будзиновського виступив Володимир Дорошенко, якому Галичина вірила. А як колись Франко, так і Будзиновський, писав він у вступному слові до повісті Будзиновського «Нерозлучні», яка вийшла 1937 року у видавництві «Батьківщина», упродовж свого трудового життя переходив різні фази розвитку. Від соціалізму, через радикалізм до націоналізму, а відтак радянофільства. Туди причалив Будзиновський з чисто націоналістичних спонук. Коли переконався, що так звана радянська Україна – це обман, змінив негайно свою радянську орієнтацію на національні позиції, признавшись до своєї помилки. Всім своїм життям, всією творчістю дав Будзиновський найкращий доказ, що завжди був і залишається до смерті найкращим сином України. Цих слів Будзиновський вже не чув. Його поховали на 42-му полі Личаківського цвинтаря у Львові. Гріб дістав у канцелярських книгах дирекції кладовища 49-й номер. Це було поле, де хоронили в'язнів, що вмирали у тюрмах. На його могилі поставили дерев'яний хрест і прибили номерну табличку. Без прізвища. У 1941 році поле перекопали. Сталінізму, що прийшов на Західну Україну, потрібно було місце для закопування своїх жертв. Серед тих невідомих жертв лежить сьогодні й Будзиновський. Сумна доля і спадщини письменника. Багато творів, а залишилось у рукописах. бідні ними й наші архіви. Склалось так, що розпродана бібліотека письменника вже під час війни опинилась за межами Львова. Українське видавництво у Кракові старанням Богдана Лепкого у 1941 році здійснило видання повісті «Пригоди запорозьких скитальців» на основі правок самого автора. Доля інших творів письменника невідома. Бути забутим письменником Будзиновському не судилось. І, очевидно, не через те, що довгі роки він був на гребені політичного життя, лідером націонал-демократів, імена яких обливались брудом і лайкою сталінськими та брежнівськими ідеологами. Не через те, що був одним з найвідоміших галицьких публіцистів, редактором газет, журналів та видавництв, у яких відкрив для української літератури імена Василя Стефаника, Леся Мартовича, Михайла Яцьківа та цілу плеяду молодомузівців, а саме через оці свої радянофільські погляди, яких, зрештою, опісля і зрікся. Наша критика час від часу згадувала про нього як про такого, що належить до прогресивних письменників революційно-демократичного напрямку, які викривали гниль і облуду капіталізму. Але за цей час не надруковано жодного рядочка з творів письменника, де б можна було побачити оте викривання. Ця добірка історичних творів Будзиновського – перша, з якою має можливість познайомитись сучасний читач і поставитися з розумінням до нього, їх автора, який колись відчув себе українцем і був ним до останнього подиху. Роман Горак. «Кров за кров» на Запорожжю. Оповідання з другої половини 1700-х років. Край яру, прямуючи від півдня і до півночі, їхали ступою два верхові. Одяг і збруя казали здогадуватися, що це татари в поході. Оба їстці, мабуть, не дуже довіряли тишині в степу, бо раз у раз зупинялися і, роззираючися кругом, зорко слідили, чи де не визирає що з трави, чи вона де підозріло не колишиться. Та довго вони надармо напружили свої очі. Куди повели зором, то, крім хвилюючоїся трави, не помічали ніякого сліду життя. Здавалося, що цим степом ще не пройшла людська нога, що їсті попали в якийсь заклятий мертвий світ. Але то так лише здавалося. Зараз таки показалося, що люди, хоч не постійно, а живуть тут, то бодай десь колись проходять туди. Скоро татарин, що їхав попереду, знов спинив коня і окинув оком степ. Підвівся. Станув в стременах і довго вдивлявся удалечінь перед собою. «Чорт, чого знає, що це?» – бурмотів. «Чи помітив що?» – спитав його товариш. «Дещо бачу. Саме на шляху, котрим піде запорозька валка, темна смуга. Як це справді тропа, то проходимо запізно. Валка вже безпечна. Сумніваюся, чи всю сторону пройшов туди хто інший». Другий татарин станув також в стременах і глянув просто себе. І він побачив темну смугу. Вона простягалася між заходом і сходом, прорізуючи напоперек цілий степ від краю до краю. «І я гадаю, що то валка пройшла», – потвердив здогад товариша. «Мусила бути велика. Скоро полишила тропу таку широку, що її аж сюди видко. Ох, Селім буде лютий. Скоро почую, що з його рук вихопився такий великий ясир. Ну, гадаю, що і ми, його спільники, не маємо причини до великої утіхи. Щастя Селіма нашим щастям. Верне він домів з порожніми руками, то і ми не привеземо нічого». Оба татари були передньою стежею більшої ватаги добичників, що вийшли в степ хижачити. Ватага посувалася поволі, пару сот кроків за стежкою внизу яром. ішли гусаком, горірічкою, що виполокала сей яр і ліниво плила його дном. — А як гадаєш, — спитав передущий татарин, — чи Селіма сповістити зараз про все, що побачили, чи аж під'їдемо ближче до тої смуги і допевнимося, що це справді тропа більшої валки та що вона йде від сходові? Бо як тропа йде від сходу, то її не ті полишили, на котрих ми полюємо. Ну, що це тропа і то запорозької валки з поселенцями, про котру Селіма сповістили його звідуни, нема найменшого сумніву. Скоро би її витропали мандрівники, що йшли від сходу до Січі, то смуга не була би така широка. Ми й не добачили б її звідси. Тому гадаю, що Селімові треба сказати зараз. Нехай і так. Зійду до нього. Коня лишу з тобою, бо тут узбіч яру стрімка. Кінь не зійде вниз. Татарин скочив з коня, подав поводи товаришеві, спустився у яр і свиснув. Ватага задержалася. Від неї відділились лише її отаман Селім, його син Аділь і Чура. Всі три пустилися вперед і по хвилі зійшлися з татарином. — З чим приходиш? — З доброю чи злою вістю? — спитав Селім. — Іде валка, чи, може, яка біда, що попсує нам цілу справу? — Відай з лихою. Будемо вертати з пустими руками. Міркую, що валка виховзлася. Саме туди, куди вона повинна би йти, тягнеться смуга темніша, ніж зелень степу. Смуга широка така. — Далеко відси? — перебив Селім. — Далеко. У мене добрі очі, а ледве догляну. — Чи смуга ще протинає яр? — Ні, вона ще дальше. Початок яру, який 2/3 дороги відси від смуги. Місце, де яр зачинається, видко дуже добре, бо там стоїть великий самітний дуб. Яку 1/3 відстані дальше йде тропа поперек річки, що вливається в яр. Тропа перехрещує річку. Значить, ідучи від нас, що перед її скрутом від сходу і півдневі, то недалеко. Скоро валка переступила річку нині, то ще не пізно. Наздоженемо їх перед північчю. Валка мусить іти поволі, а наші коні що лиш видихалися. Хоч би і так, то небезпечно пускатися за ними. Саме на день дороги звідси є зимівка Батюка. То та, котру ми все виминаємо, коли приходиться нам промишляти всій стороні. Скоро валка пройшла туди, нині досвіта, то вже смерком буде коло зимівки і безпечно там переночує. Нам тяжко буде проховзнутися до неї проміж чабанів і собак, що пильнують товар в степу кругом Батюкового хутора. Ми могли би дістати валку в наші руки хіба аж за хутором, коли вона вирушить у дальшу дорогу. Треба би хутір обійти, так, щоби нас звідтам не помітили, перестріти валку і засісти десь між хутором і ціллю її походу. Ну, скоро так, то валки взагалі не здужаємо переймити. Слідкувати за нею не сміємо, не лише через хутір Батюка. Зараз за Батюком є хутір полковника Чмеля. Валка, очевидно, і до нього поступить. Оба хутори мусимо виминути, окружаючи їх великим півкругом. Ну, не знаючи, в котру сторону полковник справить поселенців, нелегко буде нам попасти на дальшу тропу валки, заки поселенці стануть на призначенім для них місці. Ну, втім, ще найменша трудність. Ми обійдемо оба хутори від півдня і в кожнім разі випередимо валку. Як не попадемо на тропу, то попадуть на неї наші звідуни, котрих вишлемо, щоби обійшли оба хутори від півночі. Все очевидно лише в тім випадку, коли валка переступила річку не скорше, як нині рано. Однак мені бачиться, що всі наші плани на нінащо, і що наш похід взагалі змарнований. Тасьма вдалася мені задовгою, як на тропу з нинішнього дня. До півдня ще далеко. За такий малий час волами не зробиш такої далекої дороги. Валка цілком певно пройшла ще вчора. Тепер вона вже мусить бути у полковника, а завтра буде на місці. А хто знає, може вони пройшли ще раніше, ніж вчора. А ми тут прогайновуємо час пустою балаканкою, перебив Селім цю розмову. Спершу треба придивитися тропі. Вона сама скаже нам, яка стара. як не нинішня, то нам хіба вертатися? Ви оба ідіть дальше горою. Я вертаю до ватаги. Селім казав ватазі ступати яром дальше вперед, але поволіше, ніж досі. Двох звідунів вислав наперед. Казав їм ступати так, щоб не тратили з очей ні ватаги, ні тих звідунів, що ступали горою. Він сам, син і Чура їхали яких 500 кроків за долішніми звідунами. Яр вущав постійно і, знімаючися поволі вгору, пройшов в неглибоке русло річки, що ліниво плила від півночі і півдневі. Степ всій стороні був покритий травою, так високою, що добрий хлоп цілком поринав у ній. Щоби не мучити коней, котрі мусили би власними грудьми розгортати траву та витолочувати собі прохід, Селім казав ватазі посуватися наперед руслом річки. Також обережність наказувала користуватися річкою як дорогою. Тропа, витоптана цілою ватагою в так високій траві, була би лишилася аж до зими. Такий промисел, як Селіма, не дозволяв полишати за собою взагалі ніяких слідів. Найпильніше ж він мусив затирати сліди, котрі могли би цікавого запорожця завести аж до його житла, чи до котрого з його тайників. Перехрещувала річку, можна було пізнати, що пройшла велика валка возів, верхових, пішоходів і худоби. Дорога, витропана валкою, була в найвужчому місці широка на яких 500 кроків. По обох боках дороги стояв високий мур степової трави. «Твоя правда, ми спізнилися. Валка пройшла туди 2 або й 3 дні тому», – промовив Селім до першого розвідника, придивившись докладно слідам. «Вже не здоженемо. Мабуть, вирушили скорше, ніж, як це мені переказав був мій січовик». «Розпустимо людей?» – спитав син. «Ні, ще не все пропало. Конвої не лишиться там, буде вертати не з порожніми руками. Гадаю, що повезе до Січі харчі. Підождемо. Ну, правда, не буде ясиру такого, як сей, що нам виховзнувся, а все ж таки наш похід виплатиться нам». «Довго, думаєш, забаряться?» «О, найбільше тиждень. Так довго ждати тут не можемо, бо харчів маємо тільки на пару днів. Тут, по тім боці річки, звідки валка прийшла, є чимало звірини, і то груба звірина. Будемо 2-3 дні полювати, а після вернемо назад сюди і по сім або по тім боці річки засядемо. Десь тут недалеко прийдеться їм ночувати, бо возами від хуторів сюди більш-менш дни на дороги. Тут і вода є. Місце пригідне на нічліг». Люди Селіма були попросту ватагою степових розбишаків, її ядром і особистою гвардією Селіма, степового хижака, була 10 кримських татар. Одні і тоті татари, чи, ліпше кажучи, спільники Селіма, знали його справжнє ім'я та місце його постійного прожитку. Всі прочі члени ватаги були принагідною челяддю, яку Селім скликував від випадку до випадку. Промислом всіх тих людей було добичництво. Деякі промишляли одинцем, інші – меншими то більшими ватагами. Скоро Селім наважився на якесь діло, до якого треба було більше рук, то посилав по них своїх повірників. Всі вони, хоч не знали ні його правдивого імені, ні осідку, дуже радо ставилися на кожний його зазив в означенім часі і на означенім місці, бо походи під проводом Селіма все були безпечніші, ніж їх власні, і все давали якусь добичу. Селім не питав їх, хто вони, звідки, якої породи, якої віри. аби лише був дужий хлоп, очайдух, нікого не боявся, нічого не жахався, і був змушений ради свого власного горла держати язик за зубами. Все посліднє було в очах Селіма найважнішою прикметою у його ватажків. Хто промишляв разом з ним, той про пригоди ватаги не смів згадувати, хоч би свому товаришові, ні співучасникові того самого діла. У більшій часті братія Селіма рекрутувалася з кримських татар. Всі прочі були з бараниною з усіх сусідніх земель. Були там ногайці, буджаки, турки, молдавани, волохи, поляки, москалі, донці. А з України, ні з Запорожжя, не брав Селім до своєї ватаги нікого. Бо ті, що мали так близько свояків, могли мимохідь зрадити себе, отже і його. Зате він мав на Запорожжі, і то в самій Січі, так само, як і в Бахчисараю, під боком самого хана кримського, своїх шпигунів. Вони все доносили йому. Скоро тими степами, на котрих він промишляв, мав переїздити хто з цінним вантажем. Такий-то шпигун і доніс був Селімові про січову валку. Але, на її щастя, Селіма не було тоді дома. Заки він вернув з якогось походу, Закинанова зібрав розпущену братію і Закина тяг на місце, в котрім гадав був засісти, вже було запізно. Однак, щоб час не був змарнований, Селім рішився взяти вертаючий до Січі конвой валки. Не було також виключено, що якийсь уходник, що мав зі сходу вертати із шкірками чи іншою здобичу, скористає з доброї нагоди і причепиться до війська. Шпигун повідомив Селіма, що валка піде шляхом, який лучить південний захід Запорожжя, а з північно-східним кутом запорозьких земель. Тропа доказувала, що валка справді пройшла цим шляхом. Запорозькі шляхи не були такі, як бачимо, в густо і здавна заселених краях. То не були муровані гостинці, ні польські дороги. Це взагалі не були ніякі дороги. Шлях був так само порослий травою, як і решта степу. Такий пояс степу звався шляхом лише тому, бо люди знали, що туди можна було не лише пройти пішки чи верхом, але також цілком вигідно найтяжчим возом. Очевидно, як всякий інший степовий шлях, так і сей, котрим пройшла наша валка, був дорогою лише для такого козака, котрий добре знав свої степи і умів іти за провідником сонцем. Тепер на сім шляху і такий провідник не був потрібний, бо згадана валка витропала крізь море трави цілком вигідну дорогу. Хто хоч троха мав степового опиту, той, глянувши на цю тропу в траві, зараз мусив здогадатися, що перед 2-3 днями пройшла туди більша валка піших верхових возів і худоби. І напрям мож було з тропи вичитати. Запорожжя було здавно прибіжищем українців, що вже не годні були видержати у польськім раю. На Запорожжя не сягала рука польського пана, тож втікали туди хлопи від панщини. На Запорожжя не мали приступи польські уряди, ні польські війська. Тому-то втікали туди також всі українці, котрі з якої-будь причини мусили рятувати свою волю, або й своє життя, загрожене польським урядом, і ще сильнішими від нього магнатами. Але між утікачами були не тільки самі хлопи українські. Інших, а саме політичних утікачів, найбільшу пайку давали українські міщани й шляхтичі, що бунтувалися проти польської державності. А в 1700-х роках, окрім втікачів з тих українських земель, що були під Польщею, стала на Запорожжя плисти також фаля втікачів з поневоленої москалями лівобічної України, чи, як її тоді звали, Гетьманщини. З Гетьманщини виганяли українців на Запорожжя впроваджуваний Москвою економічний гніт і переслідування цих українців, котрі не хотіли забути, що Україна і Московщина – то не одно. Хоч московський уряд строго забороняв запорожцям приймати у себе збігців з Польщі і з Гетьманщини, запорожці потайки опікувалися ними. Головно ж за кошового отамана Петра Калнишевського, котрий силкувався залюднити Запорожжя хліборобами і всякими ремісниками. Заселювано такими збігцями пусті до того часу степи Запорожжя. Ось і тепер відділ козаків Січі відставив до Калміуської паланки кількадесят таких збігців. Примітка. Паланка – все, що в Галичині – повіт. Деякі були з жінками і дітьми. Деякі тащили з собою свою працю, з якою їм пощастилось проховзнутися проміж московські чи польські сторожі, розставлені здовж запорозько-польської чи запорозько-московської межі. Сильні відділи козачого війська мусили конвоювати кожний такий похід поселенців. Це було конечне для охорони від можливого нападу розбишацьких ватаг чи татарських чамбулів, що хижачили в степах. Всі степи непокоїли і нехрещені, і хрещені хижаки, родом з усіх сусідніх земель. А від півдня вдиралися в степи Калміївської паланки татарські чамбули, від сходу – донці. Особливо в послідніх часах непокоїли запорожців донські козаки, троюджені московським урядом до рабункових наскоків на східні окраїни Запорожжя та до спорів за донсько-запорозькі межі. Оцю послідню партію збігців із Гетьманщини і Польщі поселено у Калміївській паланці, подальше від польських і московських сторожей граничних. Поселено їх на землях, визначених січовою і паланочною старшиною. Саме то та ватага поселенців і витоличила була тропу, біля котрої зупинилася ватага Селіма. Поселенці йшли поволі, бо крізь високу та буйну траву треба було прорізувати дорогу. Тим вигідніший і скорший був поворот козацького відділу, що збігців відставив був на місце поселення. Тепер ні люди, ні коні вже не потребували прорізуватися крізь зелену шерсть степу, розгортаючи густу траву власними ногами і грудьми. Тепер мали дорогу вже витропану і з'їжджену. Козаків, що конвоювали поселенців і тепер вертали до Січі з харчами, які паланка давала як податок на прожиток гарнізону столиці Запорожжя, було 50. Проводив їх сотник Василь Калинич. З ним був ще другий сотник Петро Луценко. Він пристав був до походу лише тому, бо саме під ту пору січова старшина не мала для нього ніякої окремої роботи, а його жива вдача не дозволяла йому і півднини висидіти на однім місці. Впрочем, як цього не жадала військова служба, він ніколи не відставав від свого побратима Василя. Петро Луценко стратив був батьків ще тоді, коли йому було 2 роки. Піп сусіднього села Березівки взяв його в прийми і виховав разом із своїм сином Василем. Березівка була невеличким селом у правобічній Україні, що належала до Польщі. Сусідувала з Запорожжям. Саме тоді, коли оба хлопці виросли на парубків, народ правобічний силою польською. Давніше народ правобічної втікав перед польськими військами на лівий берег Дніпра і подавався далеко аж у Слобідщину. Там уже був безпечний. Тепер цей захист перемінився в пекло ще гірше, ніж було. Московська шруба стала давити українського хлопа ще гірше, ніж тисла його польська. Скрізь там, де йшла війна між українцями і Польщею, ще більше там, де була боротьба між хлопом і паном, москалі ставали по стороні Польщі, по стороні польських панів. Москалі давали полякам військову поміч, полювали на гайдамаків, як на дику звірину, і страшно над ними звиткувалися. Таким місцем, де збиралися гайдамацькі купи і куди вони спасалися перед погонею, могло бути тільки одне Запорожжя. Березівка, в котрій жили оба наші Поповичі, лежала, як вже було сказано, в польській часті України, недалеко північної межі Запорожжя. Межею між Правобічною і Запорожжям була тут ріка Тясмин, що, пливучи від заходу і сходові, вливається в Дніпро. У таким близьким до Запорожжя сусідстві Березівка була також місцевістю, до котрої зазирали, чи то вигребуючися з Запорожжя, чи втікаючи туди, гуртки гайдамаків. Оце й рішило про дальшу долю обох побратимів. Одного дня, вернувши з кількодневної прогулянки за Тясмин на Звіра, замість села і власної хати знайшли самі згарища. «Що таке сталося?» – спитали якусь бабу, що, стоячи над купою попелу, ломила руки і нелюдськими голосами заводила. «То робота москалів!» – відповіла, хлипаючи. «Хата спопеліла, вся праця спопеліла. А ось тут, гляньте, з попелу вистають спалені кості мого чоловіка. Там десь буде також вуголь з моїх діточок. Ой, діти мої цвіти!» Більше жінки не можна було видобити, бо стала наново голосити, ломити руки і рвати волосся. На місці, де було попівство, знайшли також лише купу вугля і попелу. Коло купи попелу, на місці, де раніше була церква, стояло кілька згорблених, опертих на рискалях хлопів. Поповичі звернули туди коні. Одному і другому щось в серце кольнуло, як не побачили між людьми панотця. Наблизившися до хлопів, що німо стоячи дожидали їх, здержали коні і німо лише очима питали, що сталося. Де пан отець, де мати? Хлопи далі стояли німі, з тупим виразом лиця, вдивляючись в їстців. Їстці здогадалися, що їх батька і опікуна між живими вже нема. Аж по добрій хвилі один хлоп дав рукою знак, щоби йшли за ним. Вони зіскочили з коней і пішли за провідником, за церквою, а тепер за місцем, де була церква. Тяглися два ряди свіжих могил. Хлоп станув перед одною з них, що від прочих відзначалася більшим хрестиком, зробленим з двох неотесаних кілком збитих патиків. «Ось тут обоє. Помоліться за їх душі», – сказав і відійшов набік. Луценко впав на коліна і розплакався на голос. Калинич стояв над могилою батьків, неначе камінний стовп. Ані одна сльоза не покотилася по його білім, мов полотно лиці. Він лише важко дихав і стискав п'ястуки. Петро, помолившися, встав і кинувся на шию товариша. «Василю», – промовив хлипаючи, – «я прожив не раз безсонну ніч, не одну годиночку проплакав через те, що я сирота, та ще такий, що й не знає, як батько, як мати виглядали. Так рано втратив їх. Я гадав, що я найщасливіший чоловік в світі. Але тепер, чуючи цей біль по втраті не рідного батька, а тільки опікуна, я бачу, що такому сироті, що батьків не тямить, на світі ліпше, ніж такому, що пещений ними, і подумати не годен був, що колись, може, прийдеться розлучитись з ними. Я знаю, що ти втратив, і розумію, яке страшне горе впало на тебе». Калинич стрепенувся, очі його блиснули несамовитим огнем, лице випогодилося. Виглядав як чоловік, що у всій хвилі, по тяжкій внутрішній боротьбі, рішився на щось дуже важне. «Лишися», – промовив. «Тепер не пора на плач і біль. Не можна, щоби батьки на тім світі сказали, що їх син забув про свій обов'язок, що вони тут лишили не сина козака, а сина бабу. Розпитаймо наперед, як все те сталося і хто це зробив. Казали хлопу, що це московська робота. То була, здається, Кара за те, що 2 дні до нашого виїзду за Тясмин, а в нашому селі ночували гайдамаки, і люди не дали про це знати польському війську в Черкасах. Кивнули на хлопа, що стояв отдалік. Він приступив і став розповідати. Ці гайдамаки, що в нас ночували, як ще ви були в селі, були частиною ватаги, котра гуляла десь аж під Бердичевом. За нею гнало польське військо. Ватага розбрелась, прямуючи малими гуртками то через Синюгу, то через Вись на Запорожжя. Один гурток не міг продертися проміж нові оселі сербів і волохів в північнім поясі Запорожжя, отже загнався аж до нас. Гайдамаки переночували і, скоро стало світати, пробралися через Тясмин на Запорожжя. Сербські поселенці за Тясмином пробували силою задержати їх, а може й виловити. Гайдамаки побили сербів, спалили їх село і щезли в Запорозьких ярах. А серби зараз таки сповістили про це московське військо, що стоїть по тім боці Дніпра у Полтавщині. На наше нещастя, у Березівку зайшов був на ночліг також післанець від коменданта московського війська до коменданта поляків у Черкасах. Скоро почув, що прийшли гайдамаки, вихопився хильцем з села і вернув до своїх дати про це знати. Саме через те, що московський післанець так нагло ще з села, гайдамаки недовго попасали в нас. Вони здогадувалися, що з цього може вийти. Як дніло, по них вже і слід застиг. То знаєте, як царські посіпаки люблять гайдамаків, хоч вони не терпають царських і православних москалів, лише католицьких і королівських ляхів. Московське військо було вже готове кудись до походу. Скоро лиш післанець сповістив команданта про гайдамаків у Березівці, він відкликав приказаний похід і метнувся через Дніпро на наш бік. Було полудне, як москалі обступили село з усіх сторін. Я був тоді в полі за селом, так само, як більша часть тих, що заціліли. А зразу москалі не хотіли вірити, що гайдамаків вже нема, хоч пан отець клявся на святе Євангеліє. «Є чи нема?» – ревів москаль, «то вони таки були у вас. Ви їх скривали. Ви такі самі гайдамаки, як вони. Ви гайдамаків перестерегли перед мною, отже, тому їх тут вже нема, вони щезли. Але ви лишилися. Як ще не знаєте, то я вам тепер скажу. Православний цар приказав гайдамацтво вигубити, так, щоб і слід по нім не лишився. Щоби вигубити гайдамацтво, треба вигубити не лише самих гайдамаків, але й гайдамацьке насіння. Цим насінням є козацтво і хлопство всеї Малоросії. Березівка є коморою того насіння гайдамацького. Я вже не раз чув, що ви переховуєте гайдамаків. Цьому треба раз вже зробити кінець». Москалі розділилися на 3 часті. Одна частина обставила село і не випускала нікого. Друга часть рабувала. Позапрягали до наших возів наші коні, витягали з хатів всяке добро і вантажили на вози. Також всю худобу зігнали докупи. Третя частина москалів виганяла з хатів людей і заганяла їх на Майдан. Зганяли всіх, і хлопів, і бабів, і діти, на Майдан перед церквою, де стояли 2 гармати. Казали, що пан генерал прочитає нам царський указ. Багато народу поховалося. Хто десь у хаті, хто в кущах, хто де міг. Все ж таки на Майдан вигнали більшу половину села. Скоро вже вирабували село і кого зловили, пригнали перед церкву. Комендант стягнув все військо, також на Майдан, і уставив рядами поза гарматами. Сам станув на боці і підніс руку. «Тепер слухайте!» – крикнув. «Почуєте царський указ. Будете знати, як цариця каже нищити насіння бунту проти панів». Москаль махнув рукою і як крикне «Плі!» Матінко Божа, як гримнули гармати, як сипнули в народа град картачів. За гарматами захрохотіли мушкети. Перестав оповідати, бо розривівся, як дитина. Оповідання докінчили і доповнили другі, що також поприступали до поповичів. По першій сальві панотець кинулися обіймати ноги команданта. «Бійтеся Бога, що робите?» – крикнув. Московська шпага прошибла його груди, і він упав під копита московського коня. Пані матка була між зігнаним народом на Майдані. Там вона й погибла від кулі. Москалі зупинили пальбу аж тоді, коли побачили, що із зігнаних у купу вже ніхто не стоїть на ногах. Між тими, що лежали на землі, не всі були поцілені, дехто падав нарошне, надіючися цілком слушно, що лежачого між трупами кулька скорше мене, ніж стоячого. Здержавши пальбу, комендант казав підпалити село. Але так, казав, щоби не лишилося ні одна хата, ні один хлівець. Чи не провірити? З горіючої криївки не міг випорпатися, поки огонь не запер йому дороги, той спопелів разом з хатою. По відході москалів разом із нарабованим добром повставали легше ранені і ті, що нарочно попадали між трупи. Прийшли також ті, що в часі нападу були за селом. Бачучи село обступлене москалями та знаючи, що все не добром пахне, задержалися і ждали, як все те скінчиться. А живих, числячи вже й калік, лишилося всього 40 і пару душ. Всі взялися зараз ховати вбитих. Попа й попадю поховали вкупі. Інших ховали по 5 або й більше в одній могилі. Калинич не перебивав оповідань хлопів ні одною заміткою, ні одним питанням. Весь час стояв, мов пень, з неподвижним лицем, а з очима вп'яленими в могилу батьків. Здавалося, що він не чує, не розуміє всього, що оповідають, а випитував лише Луценко. Аж коли скінчили оповідати, Калинич звернувся до хлопів і спитав: «Москалі пішли назад? За Дніпро?» «Не всі», – відповіли хлопи. «Ті, що везли зрабовану працю і гнали наш товар, пішли просто в Гетьманщину. Командант з другою половиною почвалав до Черкас. Мабуть, у справі, в якій до Черкас посилав гонця, котрий мав у нас ночувати, і звістив його про все, що в Березівці гайдамаки». «А ви і інші недобитки?» – спитав Калинич. «Що зробите з собою? Чи ще, може, і не думали про це?» «Як то що зробимо?» – спитав один з хлопів. «Ну, думаю, чи лишаєтеся тут? Будете відбудовуватися, чи, може, підете в світ за очі шукати безпечнішого кута?» «Про це між нами ще не було бесіди. Но лише деякі парубки, що полишилися самі-самісінькі, без ніякої родини, гадають продертися на Запорожжя. Ті, що на таке рішилися, нехай так, за малу годину прийдуть до нас. Наша і їх доля однака, тож, може, й одна стелиться їм і нам дорога». Хлопи пішли кінчати свою роботу, ховати решту вбитих. Василь і Петро пішли до своїх коней. Було їх 5. 2 їх верхові, 1 парубчаків, що був їм за Чуру, і 2 навантажені харчами та убитою звіриною. Василь виймив з бесагів, перевішених через одного коня, харчі і поклав на килим, кинений на землю. «А їж, Петре», – каже, – «зараз махаємо в дальшу дорогу. Ну, хіба ти не схочеш, то я сам поїду, а ти, – звернувся до Чури, – лише нам оба наші коні. Всі 3 заведи в сади, пильнуй, щоб не пропали. Завтра або позавтра вернемо. Якби ми не вернули, то ти сам прокрадися на Запорожжя і махай просто до Січі. Там зустрінемося. Як до місяця не діждешся жадного з нас, ні вісті від нас, то всі 3 коні твої, і ти роби дальше з собою, що схочеш». Чура відійшов з кіньми. Поповичі посідали на килим і взялися зацитькувати голод. Їли мовчки. Калинич мовчки згорнув решту харчів, загорнув килим і прикріпив до сідла. Аж тепер, станувши перед Луценком, промовив: «Петре, досі спали ми під одним дахом, їли з одної миски, ходили одними стежками. Чи й дальше так буде? Чи, може, по всім, що сталося, дороги наші розійдуться?» «Василю, що ти верзеш?» – крикнув Петро, побілівши як полотно. «Бо вже нема того, що Бог нас лучив. Наша сполука в могилі». «В могилі? Ні, Василю. В могилі лише той, що нас звів був докупи, твій батько. Але не тільки він лучив і лучить нас. Нас лучить 18 літ спільного життя. Тепер спрягли нас докупи, бодай, я так гадаю, ланцюги ще сильніші, ніж всі, що нас досі лучили. Так гадаєш? Які нові ланцюги? Василю, як гадаєш, що приковує чоловіка одного до одного сильніше? Спільне щастя чи одна для обох недоля? Нас обох побила одна недоля. Але це ще найменше. Перед нами ще одна спільна задача. Задача велика. Ми оба маємо тепер одну ціль життя. Ціль велику. Одну задачу? Одну ціль? Василю, промовив Петро дрижачим голосом, коли я молився при могилі моїх опікунів і твоїх батьків, я прощався з ними. Прощався з усіма помордованими, між котрими я виріс і виховався. Прощався з селом, у котрім досі жив так щасливо. Попрощався, став думати, в котру сторону землі Божої нам тепер звернутися, і що взагалі з собою зробити. Тоді в моїй душі вирнуло одне питання, що заглушило всі інші думки. Душа моя питала мене: чи ти можеш, чи ти маєш право розстатися навіки з усім, що тобі було найдорожче, так, як відходиться від першого ліпшого, що дав тобі наче жебракові відчіпного, кусень хліба? Чи не є твоїм святим обов'язком за сих, що самі не можуть, бо лежать у могилі, покарати лютого звіра за злочин, доконаний на твоїх найдорожчих, на твоїм народі? Ну, і як ти відповів на це питання? Спитав Калинич голосом видко зворушеним. Так зворушеним Луценко ще ніколи не бачив свого постійно холодного побратима. І ти питаєш, друже? Ти не знаєш, як я відповів собі? Як я мусів відповісти? Моя ціль життя тепер одна одинока – покарати цих звірів. Я ще не вигадав кари, але страшна мусить бути. Прости, – сказав Василь, обіймаючи і цілуючи товариша. Прости, що хвильку сумнівався. І я поставив собі таку ціль життя. Лише не був певний, чи ти підеш зі мною. Я рішився йти на Запорожжя, до Січі. Доки не замкну очей навіки, буду платити москалям за все, що вони тут вдіяли. Однак розправи з тим командантом москалів, що вимордували село, я не думаю відкладати, щоби де не занапастився і не викрутився від кари. Він тепер в Черкасах, а вдвійку легко дістанемо його в наші руки. Як не в самих Черкасах, то в дорозі, коли буде вертати за Дніпро. Думаю, таки зараз рушити в дорогу. Їдеш зі мною? Їду. Лише що зробимо з тими, що хочуть іти на Запорожжя? Добре було би провести їх, бо хлопи без козачого проводу безрадні. Сумніваюся, чи вони всі здужують проховзнутися крізь кордон ворожих нам осель сербські. До того ще й ти сам обіцяв їм, що підемо разом з ними. Чи ми взагалі зможемо вернути з Черкас до Березівки? Тепер ще годі знати, як пощаститься наша прогулянка. Може, треба нам буде вертати іншими дорогами? може й цілком зле скінчиться наш обрахунок з москалями, і ми застрягнемо в їх кігтях. Я вже й про це думав, і тому казав нашому Чурі ждати нас. Та й чув все. Те саме скажемо іншим. Так зробили. Людям, що готові були вимандрувати на Запорожжя, сказали, щоби ждали в Березівці найдовше 3 дні. Як за 3 дні не вернуться, то люди самі мають прокрастися на запорозький бік і зголоситися до Січі. Хто хоче пристати до війська, казали поповичі, той лишиться в Січі. Хто ні, лише схоче дальше бути хліборобом, той дістане право жити на Запорожжі. До цього права дадуть йому також шмат землі і простір, на котрім буде йому вільно полювати на звіра та ловити рибу. Умовившись так з людьми, сіли на коні і пустилися у сторону Черкас. Не доїздячи верстов зо 3 до Черкас, був хутір старого козака, приятеля покійного Калинича. Щоб у Черкасах не звертати передвчасно на себе уваги, вони рішили вступити до старого, випитати, якби що знав, лишити коні в його хуторі і самим піти до міста пішки. Від старого довідалися дуже мало, а він знав лише все, що московське військо, яке, вертаючи з карної експедиції проти гайдамаків у Березівці, пройшло попри його хутір, задержалося ночувати у Черкасах. Довідавшися від своїх гостей, що в їх селі сталося, він не радив їм іти просто до Черкас, поки не провідують, як там справа стоїть. «Вас там всі знають», – казав. «Знають, що ви з Березівки. В хвилі, коли в місті, мабуть, все, що жиє, говорить про погром в Березівці, ваша поява викличе велику метушню. Ціле місто заговорить про вас. Всі будуть бігати за вами, як за медведем на ланцюгу. Будуть випитувати, розпитувати, а як москалі ще в місті, то безпечно возьмуть вас. Тоді жде вас щонайменше Сибір. А відійшли москалі, то цілком певно заопікується вами командант польського війська. Польська опіка не ліпша від московської. Ну, на Сибір не запроторять вас, бо такої сторони Польща немає, але зате повідрубують вам руки. Послухайте моєї ради. Відпічніть трохи в мене. Між тим я сам піду до міста і буду силкуватися випитати та винюхати все, що вам треба знати». «Ходім назустріч», – промовив Калинич, – «бо довше не видержу». «Ходім», – відповів Луценко і встав з-за стола. Вийшли тільки за ворота і станули, бо побачили старого, що повертав з міста. Чимчикував поволі, не кваплячись. «Зайдіть назад у хату», – промовив, станувши в воротах. «Переночуєте в мене, і ваші коні відпічнуть. Коні, як ви казали, в Березівці по повороті з полювання відпочивали не довше, як 2 години. Тепер гнали аж сюди. Худоба не заліза. Маєте час, бо ваші обрахунки з москалями мусите на якийсь час відложити». «Чому відложити?» – крикнув Калинич. «Бо москалів в Черкасах уже нема. То поїдемо за ними, і то зараз». «Не поїдете, бо не знаєте куди». «Ну, дорогу знайдемо, тропу знайдемо. У нас очі ліпші, ніж у собаки нюх». «Не знайдете». «Хлопці, дайте ж мені скінчити, не перебивайте. Я не буду, як стара баба, розповідати 2 години про це і те, заки дійде до головного. Скажу лише пару слів, і ви з них будете знати, що вам робити. Отже, був я у протопопа, був у Віта, був у Жида. Жид найважніший, бо він все-все знає. Я таке провідав. Москалів вернули за Дніпро, відки прийшли. Однак ви в гостину, здається мені, не так до цілого війська, як головно і передовсім до його команданта». «Так», – перебив Калинич. а комендант ще вчора від'їхав до Києва. І то розставними кіньми. Поїдемо за ним? Знов перебив Калинич. Позвольте, нехай скінчу. Побачите, що не поїдете. Він поїхав розставними кіньми, такими, що вже дожидали його. Ви мусили би глядати свіжих коней. Це забрало б вам багато часу. Заки ви доїдете до Києва, а він же, може, буде назад вертати. Лише не знати, якими шляхами. Філемонов, так зветься той комендант москалів, зійшовся в Черкасах з гонцем, що їхав до нього. Гонець привіз йому письмо з приказом найдальше до години по відібранню письма виїхати до Києва. З того, що він, прочитавши письмо, сказав протопопові, виходить, що його мають вислати на Запорожжя з якоюсь дуже важною задачею. Коли саме при вечері говорено про гайдамаків і їх прибіжище на Запорожжі, Філемонов усміхнувся і, вказуючи на письмо, передане йому гонцем, замітив, «Це вже недовго так буде, з Запорожжям зробимо кінець, і мені дадуть там якусь роботу. Запорозьку землю хочуть поділити між себе московські вельможі. Гадаю, що до 2-3 років і я зароблю собі пару тисяч десятин запорозької землі». Протопіп хотів щось більше видобити з нього, але він прикусив язика. Якби зміркував, що проговорився і сказав забагато. Вже більше про Запорожжя, ні про ціль своєї їзди до Києва не говорив. Попоївши в протопопа, віддав команду над своїми москалями молодшому офіцерові і казав зараз вертати на лівий бік. Сам сів на коня і пігнав дорогою на Канів, де на нього жде свіжий кінь. Тепер, думаю, самі признаєте, що вам нічого ганятися за ним. А він, так я міркую, сам влізе в ваші руки, бо з усього виходить, що Московщина дасть йому якусь роботу на Запорожжі. І Калинич, і Луценко признали тепер, що вони москаля вже не годні здігнати, коли він ще надобавок їде розставними кіньми. Радили недовго, бо не було що радити. Рішили переночувати тут і досвіта вертати до Березівки, щоби забрати і крізь московську лінію провести на Запорожжя товаришів своєї недолі. Не було легко зробити це, бо Москва відділила Україну від Запорожжя кордоном сторожі і, що гірше, широким поясом осель з чужинців, головно сербів і волохів, на самій таки запорозькій землі. Поселені там Москвою проти волі запорожців, були вони і зависимі від Москви, і самі з власної волі держали з Москвою проти запорожців. Вони не лише з приказу Москви, але також задля своєї власної користі, маючи украдені від запорожців землі, пильнували, щоб козацтво Запорожжя не скріплялося з приходцями з прочих країв українських. Через те із України на Запорожжя можна було пройти лише силою, або вночі манівцями, які знає лише дехто. Калинич і Луценко знали тоті манівці від гайдамаків, з котрими вже не раз і не два переходили границю. Цими-то манівцями вони її оноді пробрались були на запорозький бік на полювання, та цими манівцями і вернули з кіньми, навантаженими убитою звіриною. А з людьми з Березівки не можна було й думати форсувати перехід силою, бо то не були вояки. Зброї вони взагалі не мали. Було їх 15, разом з Поповичами і їх Чурою 18. Поділилися на 3 часті. Одну повів Калинич, другу Луценко, третю Чура. Кожний гурток пішов іншими манівцями на той бік кордону. На другий день усі 3 гуртки зійшлися вже на запорозькій землі над рікою Цибульником і пустилися від півдневі до столичного города козачої держави, до Січі. Калинич і Луценко вступили, так як усі поповичі, що прийшли на Запорожжя, до поповичівського куріння, і в дуже короткім часі вибилися на становище сотників. Через те, що вони прийшли до Січі разом, і товариші все бачили їх вкупі, прозвали їх нерозлучними. А в Січі кожен знав, що нерозлучні – кляті вороги Польщі і поляків, Московщини і москалів, бо вони з цим цілком не крилися. не чванилися лише тим, які практичні наслідки мала ся їх ворожнеча. Між козаками на Запорожжі були різні партії. Більшість не була засадничо ні проти союзу з Москвою, ні проти хвилевих союзів з Польщею, аби лише була для запорожців якась хвилева користь з того хвилевого союзу. Не було такої партії, щоб думала хоч би за не знати які користі про тривалу дружбу з Польщею. Зате були такі, що вважали за корисну для Запорожжя тривалу злуку з Московщиною. Очевидно, при полишенні самоуправи Запорожжя. Окрім таких, були непримиримі вороги – одні Польщі, другі Москви. Одні не хотіли за ніяку ціну не тільки тривалої дружби, але й ніяких зносин з Польщею. Другі були так само непримиримі супроти Московщини. Найкрайніша партія і найзавзятіша була та, на чолі котрої стояли Василь і Петро Нерозлучні. Вони оба цілим єством своїм ненавиділи Польщу і Московщину. Дібрали собі в Січі таких, як вони самі, завзятців, і при їх помочі, гарячим словом та повагою, яку здобули собі своїми лицарськими вчинками, дуже часто тероризували на радах ціле січове товариство. А Росія силкувалася тоді всякими способами, то добрим словом, то погрозами, то блокадою, то військовою силою, а зробити з запорожців вірних підданих. Нерозлучні поборювали всякими можливими способами заходи прихильних Росії запорожців, що всім або тім хотіли вволити волю зненавидженого москаля. У Січі лише один кошовий, Петро Калнишевський, знав головну причину цього завзяття нерозлучних. Знав, що вони поклали собі за ціль життя вибивати убийників своїх батьків, і що всім випадку виходило на одно – катів українського народу. Одного разу приїхав до Кошового з Полтави його давній приятель. По розмові з ним Кошовий покликав до себе обох нерозлучних і, запираючи за собою всі двері, завів їх до своєї секретної кімнати. «Все, що вам скажу», – промовив до здивованих таким незвичайним і таємничим поведенням, «не сміє почути ніяке дальше ухо. Як почуєте, самі зміркуєте, що ви сієте вітер, з котрого буде буря. Над вашими головами, через вас, хто зна, чи не над моєю, висить меч. Так обито меч, але то і петля може бути. Але мені знов наварили пива. З Полтави вже виїхав московський гонець з указом до мене, щоби при нім покарати на горло або разом з ним відставити до границі Запорожжя і віддати московським сторожам тих запорожців, що вбили московського посла, коли він вертав через Запорожжя з Криму в Московщину. Ну?» Кошовий склав руки на грудях і допитливо позирав то на Василя, то на Петра. Вони оба спаленіли і не відповідали нічого. Мабуть, почувалися до вини, як Кошовий уважав щось таке за вину. Однак, як люди, що мають чисту совість, стояли з піднесеними головами і дивилися Кошовому просто в очі. «Чому ж не говорите? Чи ж не скажете, що це не про вас бесіда? При мені не прикидайтеся невинними, бо я все знаю. Не буду хвалитися, що я все бачив, або що мені про все те розповідали доочні свідки. Ні, цього не скажу, але я не втім я битий. Сідайте, я маю з вами довшу розмову». «Нікому в Січі», – тягнув Кошовий дальше, «отже і мені не є тайною, як ви оба любите, так само любих і мені, москалів. Ви зараз, як лише прийшли до Січі, вибилися на явних і непримиримих ворогів Московщини. Чи ж диво, що як